Біля будинку народної творчості та бібліотеки у центрі селища Середнє, що на Ужгородщині, яблуку ніде впасти. На ярмарку кар'єри зібралися безробітні, які у пошуку роботи, та молодь, в основному старшокласники, які ще лише на шляху вибору майбутньої професії. А я ще не визначила своєю професією. Для мене це буде цікаво. Я надіюсь, що це для мене буде допомогою. Можливо, і поліція може зацікавити. Є питання і навіть різних цим професіям. Добре, що є можливість нам всім тут так зробили, і щоб узнати. На подвір'ї – зразки сучасної техніки, демонстраційні намети, у приміщенні – консультативні секції та майстер-класи. Роботодавці краю ретельно підготувалися до ярмарку кар'єри, аби не тільки розказати про особливості професії, а й показати. У заході взяли участь виробничі та невиробничі підприємства, банківські та освітні установи, представники силових структур. Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, яка прибула сюди для того, щоб презентувати учнівській молоді наші професії, кар'єрне зростання та все, що ми можемо їм запропонувати. А саме, Національна академія державної прикордонної служби, яка готує офіцерів-прикордонників, та службу за контрактом, яка є звичайною роботою, роботою на території Закарпатської області, наших прикордонних підрозділів, які розташовані вздовж всього кордону. Кадровий голод у нас відчувається на протязі останніх майже 3 роки. В селищі немає електрика, в селищі немає тракториста, в селищі немає тих працівників, які раніше виховувалися або ростилися в професійно-технічних закладах. Тому найбільшу увагу на заході приділили школярам району. Аби допомогти обрати професію, затребувану на ринку праці України. Дбаємо про те, щоб наші дітки мали змогу здобувати освіту у нас на території і району, і міста Ужгорода, і потім десь здобували собі роботу тут. Зацікавити людей залишатися на Україні. Служба зайнятості останній час працює під гаслом «Живи і працюй в Україні». Багато дітей вступає у навчальні заклади після школи, навіть після 9 класу ближнє зарубіжжя, це Польща, Угорщина і так далі. Ми би хотіли зберегти цей потенціал для нас, для майбутнього. Ініціював та організував проведення ярмарку кар'єри обласний центр зайнятості населення. Головна мета, щоб та людина, яка шукає роботу, знайшла потрібну роботу, щоб роботодавець знайшов потрібного, дуже потрібного сьогодні працівника, який йому буде приносити прибуток. І найголовніше, бо наше майбутнє – це діти, щоб правильно зорієнтували себе випускники шкіл, що найкраще жити і працювати в Україні, і лише людина може бути щаслива, успішна, найбільше в себе вдома. Приблизно 20 тисяч закарпатців щороку влаштовуються на роботу через службу зайнятості. Понад 80% з них – робітничі професії. Проте у молоді тенденція до навпаки. 80% старшокласників хочуть здобувати вищу освіту. Найбільш затребувані сьогодні на Закарпатті – це робітничі та інженерно-технічні працівники. І головний чинник успіху – не диплом, а фаховість, задоволення від роботи та зарплата.